Всім добрий вечір. Слава Ісу із ЗСУ. Так, коротко, значить, ставили цього тижня питання. Знову месенджери засиплені повідомленнями, не на все відповідав. Хтось мене тягнув в Фейсбуці, що міністр приїжджав, роздавав нагороди. Питали, що я отримав нагороду. Не отримав нагороду, не прагну цього, про то не думаю. І, в принципі, то зараз, ну і в цілому не на часі. Найбільша нагорода зараз поїхати або десь зустріти солдатом, вирішити якісь певні справи, технічно підсилити, один одного постукати по плечі, міцно стиснути руку. Саме така достойна нагорода і, ну, і дуже крута. З 14-го року, слухайте, що з цих нагород? Будемо, як Радянський Союз, там, по 70-літтю Стахановського движення. Коротше, або робимо свою роботу, або займаємося дурницями. Якщо комусь треба нагороди, назви я придумувати вмію. Пару медалей штампану, там, імені Святого Полка Хороброго вручу. Друге, волонтерський форум. Чи був, що там? Не був, побачив теж по фотографіях в Фейсбуці. В принципі, не запрошували, але не знаю, чи навіть би час був, бо були роз'їзди, треба було іншими справами зайнятися. Тому нуль коментарів, не знаю, що там відбулося. Ті, хто викладав фотографії, будь ласка, в них і запитуйте. Цікаво, але ще ні в кого нічого не питав. Третє, мене турбує ініціатива уряду, яка вже пройшла профільний комітет щодо скасування пільг на везення автомобілів, користованих в Україну. Тут не треба бути великим експертом або профільним експертом, щоб спрогнозувати наслідки. Кількість авто, які кожного дня нищать русня в Україні, величезна. Встановивши назад обмеження, ціна не просто повернеться на попередній період, а ще більше взлетить. Міністерство оборони не закуповує те четвертих, ні Нісанів, ні Пасфайндерів, ні старих крузаків, ні Ісузу, ні бортовиків, жодних. Чим думати, щоб робити такі ініціативи, я не розумію. Механізмів і засобів, як регулювати питання там цивільного транспорту і для потреб ЗСУ, ну просто маса. Вони готові, їх придумувати не потрібно, просто взяти, реалізувати, якщо, ну, вважають. Преміум авто, та, звичайно, треба оподатковувати, або автомобілі розкоші, як і оподатковувалися. Я, в принципі, в цілому не проти, щоб українці також оновлювали цивільний автопарк. Якщо на це є потреба, є на це є можливість, на це є бажання, то, будь ласка, оновлюйте. З чергами розмежували на кордоні, там ще щось допрацювали, і, ну і все, працюємо тим вперед. Не бачу в тому взагалі жодних проблем. Ну, але проблема це уряд України, майже зі всіма його міністерствами, там, крім Міноборони, Мінцифри, може ще декілька відомств, які чують і реагують на якийсь фідбек зовні. Ну, але є молюски всякі, чи малюски, мінюсті. Це, звичайно, біда. Наступне. Всі заявлені цілі, ми їх допрацювали. 4 авто для ЗСУ є. 4-й джип Grand Cherokee трикубовий дизель. Назву цього автомобіля ми віддали ексклюзив хлопчику Маркіану, який продав велосипед і всі виручені кошти приніс на потреби ЗСУ. Цей молодий юнак 2 дні подумав і запропонував назвати машину «Живчик». Я вважаю, крута назва, що з ній більше є, ніж, ну, «Живчик». Більше закладу, ніж просто одне колоритне українське слово. Далі, по машинах ще спрацюємо. Так вийшло, що є хороший Т4 в Голландії, 200 євро. Працюємо над тим, щоб його забрати. Ніби нам вдалося ПВС-7 перший знайти можливість, де його закупити. Це прилад нічного бачення, той, який зачіпають за шлем. Будемо далі активно в тому напрямку працювати, щоб, ну, вони дуже дорогі і дозвільні, щоб хоча б періодично хлопцям це можливо було постачати. Наступне,
не про інформаційну гігієну. Ще раз, я вже в попередніх записах говорив, і перший раз хочу сказати, люди, тепер, ну, зупиніться, перестаньте слухати Арестовича. Там нема що слухати. Ну, це інформаційний шлак, це таке інформаційні помиї. Я розумію, з якою метою це робиться, для чого і ким треба маніпулювати. Хто має намір слухати Арестовича, будь ласка, купіть собі кілограм румбамбару, полуниці і краще їжте фрукти, ніж слухати цього овоча. Є притомні медіа, є, зрештою, цього тижня багато інтерв'ю роздав один з генералів потужних українських. Є де черпати справжню хорошу аналітичну інформацію. Наступне, пам'ятаємо про Херсон, Херсонську область. І коли маємо можливість про себе добрим словом, молитвою попросити Бога, аби оберіг кожне українське життя. Бо таке внутрішнє враження, що коли звітом піде інформація, то Буча, Ірпінь, Гостомель і всі інші міста, зґвалтовані руським бидлом, стануть тінню на фоні того, що робиться на Херсонщині. І по скриптам, і на завершення, вірю у Збройні Сили України. У нас дуже важка бої, дуже важка боротьба. Земляк загинув, черговий кадровий військовий молодий хлопець, у 2019 році закінчив службу. Тил потрібен, ми потрібні ЗСУ, тил потрібен сильний. Хто вважає, що виснажився, значить так вважає. Хто понад усе прагне перемоги, нам однією дорогою. Слава Україні, слава нації, смерть Російській Федерації, смерть Москалоті.